Дозвіл на проведення заходів та роботу низки установ. Опубліковано протокол засідання спеціальної комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. За документом, заклади фізичної культури та спорту можуть проводити навчально-тренувальний процес в спеціалізованих дитячо-юнацьких школах, школах вищої спортивної майстерності та КП спортивного спрямування. Крім того, дозволяється проведення змагань, пробігів, турнірів та іншого, в яких беруть участь до 50 учасників. Але без залучення глядачів. Заходи, в яких заявлена більша кількість людей, повинні погоджуватись з Міністерством охорони здоров'я України. Зміни торкнулися і закладів освіти. Вони можуть проводити професійно-технічну підготовку та державну кваліфікаційну атестацію. Також підготовчі заходи до практичної підготовки на виробництві, лабораторних робіт, тренажерних занять, атестацію випускників та отримання документів про освіту за умови присутності не більше 10 людей. Наостанок потурбувалися про тих, хто полюбляє розваги. За протоколом дозволяється діяльність атракціонів на території парків, скверів та зон відпочинку. За умови, якщо відвідувачі та персонал знаходитимуться в засобах індивідуального захисту. Для людей залишається обов'язковою вже звична соціальна дистанція у 1,5 метри, а для персоналу – дезінфекція атракціонів після кожного сеансу та проведення температурного скринінгу відвідувачам.